Милість Божа повсякчас від біди хоронить нас, всю планету обіймає, вище сонця і хмар сягає. Милість Божа нескінчена, оновляється щоденно, і життя твоє сьогодні зірве любов Господня. Бог наш добрий, милостивий, нам дає здоров'я, сили. Святим Духом наповняє і від зла нас захищає. Буду дякувати щиро Бога благості і миру за його благословення, милість, поміч і спасіння. Спасибі, Господи, за плід життя, за те, що тобі є благословено, за сонце, схід і блиск нового дня, за те, що тобі є благословено. Мені не треба більше, аніж я. Мені не треба так всього багато. Лише б ім'я залишити твоє, лише б твою опіку відчувати. Ти поруч, ти зі мною, ти святий, а я всього лиш немічна людина. Та скільки підкріпляв у борові, та скільки ніс мене на сильних крилах. На чи мене прошу йти вперед, що я його щиться у тебе і цінувати кожен за свій момент. Я дякую за те, що на землі з тобою можу спілкуватись в тиші, що сонце посміхається мені, що небо обере мокмирий колиш. Поміж проблем і невідкладних речень, твій ніжний голос, мир дає і спокій, вже нічого не потрібно більше. За те, що щастя пісні бринить, за те, що дав мені ти так багато, хоча життя – це незбагненна мить, і ти не знаєш, що чекати завтра. Але моє життя в руках твоїх, а в них надійно затишно і тепло, до чого часу тим набріг, осінню і дощем зичав і спеку. А в холод завідюх зігрівав, промінів сяєв і мряці непоглядні. Поміж важких незрозумілих справ давав без тіні ти мені поради. Спасибі, Господь, за кожен день твоїм теплом і милістю зігрітий, а час нестримлений швидко так іде, і невдовзі вичумить яскраве літо. Але в дні життєвих хуртовин ти будеш, як завжди, зі мною поряд. Дай мудрість, щоб віру зберегти і до неба піднімати щирі погляди. Спасибо, Господи, що я живу, що маю все для щастя необхідне. З тобою зливі шторми пройду, навчи мене життя прожити гідно. Амінь.